Мені однаково, чи буду я жит в Україні чи ні. Чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині, однаковісенько мені. В неволі виріс між чужими і неоплаканий своїми. В неволі плачу чи умру, і все з собою заберу, малого стиду не покину, на наші славні України, на наші. Не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові, молись, молись я сину, за Україну його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злі люди присплять лукаві вогні, її украденою збудять. О, не однаково. З білої долини червона калина Тарас Шевченко. З білої долини червона калина нині засміялась Петіна Петіна. Любо, Любо стало, пташечка зраділа і защебетала, почула дівчина. І в білій світені зі біленької хати вийшла поюхати у хей на долину. На панщині пшеницю жала Тарас Шевченко. На панщині пшеницю жала, втомилась я. Не спочивать пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно з повітря кричало у холодочку за снопом. Розповіла, нагодувала, попестила. Ніби сном над сином сидя задримала. І сниться їй той син Іван. І уродливі, і багаті. Не одинокі, а жонати на волні. Бачиться, бо їй сам уже не панський, а на волі. Та на своїм веселим полі свою таки пшеницю жнуть. А дідочки обід несуть. І усміхнулася небога, проснулася, нема нічого. На сина глянула, взяла його тихенько, сповіла. Та, щоб дожать до ланового, ще копу до жінат пішла. Ревета, Стоне, Дніпро, Широкий, Тарас Шевченко. Ревета, Стоне, Дніпро, Широкий. Сердіти ветер, Завіва, додолу, верби, хне, фісокі, хорамі, хвілу, подіма. І, блідні, місяць на ту пору, із хамарі, деде, віхла дав, неначе човен в синім морі, то, феринав, то, потопав. Ще треті півні не співали. Ніхто ніде не гомонів. Січі в хаю переклі каліс та ясен раз у раз скрипів. Сонце гріє, вітер віє, Тарас Шевченко. Сонце гріє, вітер віє з полья на долину. Над водою гнезе фарбою червону калину. На калині одноке нестичко потає. А те ж дивися, чоловіку, не питай, не знає. Зоре моя вечірняя, Тарас Шевченко.
Зоре моя вечірня я, сиди над горою. Поговорим ти, Шевченко, в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпро веселочка воду позичає, як широка сокорина віти розпустила, а над самою водою верба похилила. Аж по воді розіслала зеленії віти, а на віта повідаються нехрещені діти. Вітаю, край неба палає, соловейко в темінь гає, сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани мріють, між ярами над ставами верби зеленіють. Садір'я сні похилились, тополі поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна, повіта красою, зеленіє вмивається дрібною росою. Спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, краю немає.